У містечку Лубмін, де завершується Північний потік-2, живе більше 2000 людей. Ми приїхали сюди у п'ятницю пополудні. Практично всі заклади зачинені, не працює місцева адміністрація, бібліотеки, магазини, кав'ярні. На вулицях людей небагато. Ті, кого зустрічаємо, або не знають англійської, або не хочуть говорити про Північний потік. Поблизу узбережжя знайомимося з фоєрком Екманом. What is the name of your dog? This is Frida. Фоерк живе тут 20 років. Переїхав із Баварії. Я переїхав сюди, як я сказав, 20 років тому через мою професію. Я науковець. Чоловік веде нас до точки, де завершується Північний потік-2. Лубмін приймає не лише його, але й Північний потік-1. Північний потік-1 вже працює, може, 6 чи 7 років. Ще до цього ніхто не переживав, все було так просто. А зараз весь світ вражений, коли тут будується Північний потік-2. Фоерк розповідає, коли почали будувати перший газопровід, люди сподівалися, що ціни на газ для місцевого населення впадуть. Вони думали так, бо з'явилися додаткові постачання, але, звичайно, цього не сталося, тому що газ від Північного потоку один розподілений між усім ринком. Місцевим вигідно підтримувати будівництво, каже Еркман, бо росіяни платять податки, а за ці гроші розвивають інфраструктуру Лубміна. Ось у цьому місці під землею, на глибині близько 3 метрів, проходить труба «Північний потік-2». А ось у цій білосиній будівлі труба виходить з-під землі. Далі газ проходить кілька етапів очищення, потім трубопровід знову йде під землю. На територію нас не впускають, на наші запити ніхто поки не відповів. За годину зйомки поруч із станцією не зустрічаємо жодної людини. Містечко Лубмін – туристичне. Наприкінці вересня тут також багато туристів. Цей чоловік займається кайтсерфінгом. Зараз гарна погода, дивіться. Температура води і повітря десь 17 градусів. Для мене це більш як виклик. У цьому костюмі мені точно не холодно, тож я можу піти у воду, трохи позайматися. Тоді взагалі стає спекотно. Сьогодні мій кайт падав, я перевертався у воду, але потім знову ставав на дошку. Про газогони туристи спілкуватися не хочуть. Екологи з природоохоронної організації Німеччини наголошують, розташування таких об'єктів шкодить екології землі Мекленбург, де розташований Лубмін. Це будівництво вони оскаржують у суді. Аліна Бугаєва, Дмитро Панов. З Німеччини для новин на Суспільному.